справи, які ви робите для української церкви, для нашої української держави. І не підкреслюють ще раз в тому, що такі люди, як ви, потрібні, необхідні для нашого суспільства. І однозначно ми віримо в те, що ті справи, які робляться на благо нашої української церкви, на благо нашої української держави, наших захисників, захисниць, вони приносять надзвичайно велику користь. А Господь, повірте, Він всіляко буде лише сприяти і благословляти вас на ці добрі справи. Божої допомоги. Дякуємо. Ми вам дякуємо особисто з братом за те, що ви Слово Боже несете. І в такі тяжкі історичні моменти, часи, ви завжди з народом. Дякую. Дякую вам. Дякую вам, Господи. Радію. Уваги, знайомство з вами.